Доброго дня. 13.30. Кореспонденти Суспільного мовника «Поділля Центр» продовжують розповідати про події середи 13 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. Електропостачання відновлено у всіх селах і містах області. Такі дані в 10-й годині надає заступниця директора з управління якістю акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Олена Гриневич. Нагадаю, більше 200 населених пунктів Хмельниччини внаслідок сильного вітру були знеструмлені у понеділок, 11 березня. Протягом 2 днів електропостачання відновлювали. Шаровецький сільський голова Болеслав Бондар повідомив, навчання в Мацьковецькій школі 1-2 ступеню відновиться у четвер, 14 березня. За його словами, підрядники, працівники Хмельницького приватного підприємства обіцяли за сьогодні закінчити перекриття частини даху школи, яку, нагадаю, в неділю 10 березня знесло шквальним вітром. Сільський голова каже, жодної скарги від батьків чи вчителів на призупинення навчання ні він, ні виконуючи обов'язки директора школи Олександр Гуцел не отримували, ні письмово, ні усно. Як учні наздоганятимуть навчальну програму, у школі ще вирішують. Капітальний ремонт гематологічного відділення Хмельницької обласної клінічної дитячої лікарні на стадії завершення. Про це повідомив директор комунального підприємства архітектурно-будівельного проєктування Хмельницької обласної ради Володимир Сельський. За його словами, на завершення капітального ремонту рішенням останньої сесії обласної ради на 2019 рік виділили 5 мільйонів 170 тисяч гривень. Частина піде на завершення будівельних робіт, частина – на закупівлю медичного обладнання. Роботи планується завершити за 3 місяці, але в залежності від того, як зараз буде графік фінансування. Будівельники працювали всю зиму, підрядна організація вкладувала свої кошти, жодного дня не зупинялися. Сьогодні монтують, влаштовують двері. Було в свій час замінено і вікна частину, і всі повністю підоконники. Залишилося підлогу упорядження провести – це лінолеум місцями, а в деяких кабінетах – це плитка обліцювальна. Встановити необхідно ще сантехнічні прилади. Взагалі-то вже практично будівля готова для того, щоб відділення могло перейти і дітки лікуватися в новому відділенні. У Полонному налагоджують виробництво керамічної плитки з місцевої сировини – каолінової глини, яку використовують для виготовлення фаянсу і порцеляни. Голова Полонської об'єднаної територіальної громади Франц Кримський повідомив, збудувати 2 виробничі цехи запропонували харківські інвестори. У березні за умови отримання всіх дозволів інвестори мали розпочати будівництво. Розташувати підприємство планують на місці колишнього фарфорового заводу. За словами голови тергромади, це шанс створити нові робочі місця для жителів міста і району. Це не тільки шанс, це вже сьогодні зроблено багато роботи, вже зроблені перші кроки. Для того, щоб збудувати нове виробництво, треба було розібрати старі будівлі фарфорового заводу. Вже сьогодні звідти вивезено 63 тисячі тонн будівельного сміття і вже підготовлена площадка до нового будівництва. 360 робочих місць – це буде однозначно. Ми сьогодні маємо в селі Новаки прекрасні заклади сьогодні каолінової глини. І ця Верніше, навіть я скажу не так, що ми хочемо зробити все для того, щоб сировина не виїжджала з України, а щоб виїжджала готова продукція. Перший заступник голови Полонської міської ради Олег Кулінський повідомив, цехи починають будувати. Директор підприємства Віталій Свінціцький завтра планує брати участь у 3-му міжнародному економічному форумі в Хмельницькому, де має презентувати проект створення підприємства з виробництва кераміки. Наші кореспонденти планують з ним зустрітися на форумі. 50 учасників віком до 10 років сьогодні змагаються на обласному конкурсі з початкового технічного моделювання. Проводяться такі технічні змагання раз у рік, а переможці отримують можливість виступати на всеукраїнському конкурсі учнів молодшого шкільного віку з початкового технічного моделювання. Перше завдання учасники обласного технічного конкурсу теоретичне. Гуртківці віком до 10 років мають відповісти на 10 питань про моделювання. Учасники виконують 3 завдання – теоретичне та 2 практичних. На кожне дається 1 година. І за сумою набраних оцінок в кожному завданні 3 суддів визначатимуть переможців. Перше практичне завдання – виготовлення паперової моделі авто за наданою розгорткою з аркушу А4. Деталі треба вирізати, зібрати та склеїти машину. Практика оцінюється за точність, тому що дітки вирізують з паперу, це і правильність і згинання, і склеювання.
Головний суддя конкурсу, майстер спорту міжнародного класу з автомоделювання та керівник гуртка Михайло Штевко показує паперові моделі своїх вихованців. Паперова модель є початком великої технічної творчості. Спочатку робиш з папіра, акуратно, потім до нього додаєш раму, на якій знаходиться моторчик, знаходиться колеса, вже робиш зовсім інакше, не папірові, робиш такі от колеса, одягаєш на них гумку, ми беремо напалічники, натягуємо, от. І це вже є спортивною моделлю. Уже ці моделі приймають участь у всеукраїнських змаганнях. Оця кордова паперова модель вантажівки здатна розвинути швидкість за 50 км за годину. А кордова модель гоночного автомобіля, з якої Михайло Штевко переміг на чемпіонаті України та виконав норматив майстра-міжнародника, розганяється до 240 км за годину. Та починають усі автомоделісти з паперу, каже керівник автомодельного гуртка з Нетішина, вихованці якої 2 роки поспіль перемагають на обласних конкурсах. Це перші кроки дитини до пізнання світу техніки, ознайомлення з елементами геометрії. Діти вчаться, по-перше, читати розгортку, тобто вони вже розуміють, напротяг, як проходили рік, знають, де їм вирізати, де їм зігнути і де склеїти, щоб утримати об'ємну паперову модель. За словами Любови Біланової, сьогодні в конкурсі беруть участь гуртківці, які перемогли разом зі своїми батьками на технічному родинному змаганні в Нетішині. Це Мар'ян Новік і Максим Кухарук. Наш Мар'ян на родинний конкурс прийшов з татом. Мар'ян переміг в своєму технічному завданні, а в технічному завданні тато не переміг. Він взагалі по вікові другий клас був в тому році, в цьому третій клас, але він не уступає дітям 10 рочків старше. Третє завдання – скласти і склеїти з наданих геометричних фігур аплікацію. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділяцентр. Дерожнянська дівоча волейбольна команда 2006 року народження пройшла відбір до фінального туру чемпіонату України з класичного волейболу. Повідомляє телефоном тренер відділення волейболу Дерожнянської дитячо-юнацької спортивної школи Юзефа Слівінська. За її словами, перепустку на заключну частину національних змагань спортсменки здобули після третього туру чемпіонату України в Чернігові, де змагалися 4 команди під групи Дерожнянська, Чернігівська, Вінницька та Житомирської області. Отримали 3 перемоги над містом Житомир. Житомирської області ми зіграли 3-0, Вінницю ми виграли 2-1 і місто Чернігів теж 2-1. В сумі ми отримали 7 очок і серед 13 команд до фінального туру ми війшли в шестірку кращих команд з першого місця. Фінальний тур у нас відбудеться з 21 по 24 квітня. Місто ще визначається, але дуже приємно, що наша команда займає найкращу позицію, найбільше очок отримала. Наш випуск на цьому завершено. Більше новин дивіться в наших випусках о 17, 19 та о 20.30. А також нагадую, що всі наші випуски ви можете переглянути в зручний для вас час у мережі YouTube, а всі наші матеріали в YouTube, на нашій сторінці в Facebook та на нашому офіційному сайті. До зустрічі!